меморіальна станція Еней Марія, 1933. Леонід, слухаємо. Ульяна Тамара, 2 Люба Ульяна, у Т2 Люба Ульяна. Ух ти, це хтось рядочком. Петя, дальше говори. У Т2 Леонід Ульяна, відповідає Еней Марія, 1933, Леонід. Добрий день. Чую вас відмінно, 5-9 з плюсами. Тут Ігор. От, знаходимося в меморіальній експедиції до 80-х роковин Голодомору. Зараз працюємо із селища Великий Бурлук. От, кутеч локатор, кіловат Ольга 80, Щука центр. Слухаю. Да, прийнято прекрасно, Ігор. Добрий день. Четверка, дев'ятка, плюс 15, Петро, Харків, Северна Клавина. Кіловат Ольга 80, Щука центр записав. Посмотрим. Так, а где вы там, с какой стороны Бурлука, на какой окраине, там, на северной или на южной приехали? Яка Украина? Северная или южная? Северо-восточная Украина. Анатолій, у Т2 Леонід Ульяна, тут Еней Марія, 1933, Леонід. Так, Петро, все прийнято. Ось, ну, значить, ми в експедиції знаходимося. Я у місцевих поцікавився, кажуть, північно-східна частина Великого Бурлука. Ось, так, знаходимося в експедиції. Зустрічаємося із свідками, з людьми під 90 років, які пам'ятають події 32-33 років. Порозмовляли з жінкою. Ну а тепер зараз працюємо на радіостанції. У Т2 Леонід Ульяна, тут Еней Марія, 1933, Леонід, слухайте. Принято. Єлена Марія, 1933, Леонід, це Петро Любуліна. Ігор, а ви там на окраїні чи на самому посілку? Ми знаходимося тут біля 3 кілометри від Великого Бурлука в бік Харкова. Ось така інформація. Я Еней Марія, 1933, Леонід.